пані Світлано, вітаю вас. Доброго вечора. Університет третього віку, запроваджений, якщо я не помиляюся, 3 роки тому, правильно? Так, правильно. Все. Минулого року він не відбувався, ніякі заняття не відбувалися в зв'язку з карантином, так? Так, у зв'язку з карантинними обмеженнями ми не мали на слухачів університету. І як тоді, 3 роки тому, з'явилася взагалі ідея от таке створити? Бачили, напевно, в інших містах, де створювалися вже університети, і виникла така ідея на базі нашого терцентру також створити університет, тим паче, що було багато бажаючих слухачів відвідувати заняття. Про факультети запитаю, їх 5 є тепер, так? З польською мовою 5. Так. Як визначаєте, от який курс додати, так? У нас робота, вона заключається в постійному спілкуванні з нашими відвідувачами. І десь хочеться врахувати їхні бажання, побажання, які вони хочуть. І, власне, цього року була така розмова, що багато наших відвідувачів подорожують, мають родичів за кордоном, і їм би хотілося дізнатися чогось нового, навчитися, наприклад, польської мови. І було вирішено керівництво. Є запит, є пропозиція. Так, так, було вирішено запровадити цей факультет. А як щодо вчителів, як шукаєте спеціалістів? Чи це працівники терцентру, чи ви якийсь конкурс проводите? Як це відбувається? Базово в нас є самі працівники, стараються якби виходити з своїх можливостей і проводити курси, хто що вміє. Наприклад, от польську мову, я була студенткою педагогічного університету, де вивчала безпосередньо польську мову, і запропонувала, що я можу проводити даний курс. Відповідно, вже і ми потім і запрошуємо і викладачів вишів наших тернопільських, і безпосередньо носіїв, наприклад, іноземних мов, щоб відвідували наші завдання для закріплення знань. Ви вчили учнів взагалі дітей? Ну? Ні. Не вчили, на жаль, тільки на практиці. В університетах просто викладають педагогіку, так? От є такий курс, вчать, як вчити правильно дітей, так? Мені цікаво, чим відрізняється навчання дітей, так, там, до 18 років людей, і людей вже старшого віку. Абсолютно нічим не відрізняється. Навпаки, наші відвідувачі, вони є дуже старанними слухачами, вони хочуть дуже багато цікавого дізнатися, вони дуже уважні і старанні у вивченні будь-якого предмету нового. Давайте, от ми вже згадали польську, ще англійська є, так? Ще є англійська мова. Гаджетологія, це там, гаджетологія, де так. Навчаєте там гаджетами, так, банально користуватися? Так, користуватися гаджетами. І ще 2 предмети, це і що? І ще в нас практична психологія і також здоровий спосіб життя. Угу. Практична психологія – це там от що взагалі? Це така галузь просто дуже широка. Так, так. На курсі практичної психології в нас безпосередньо даний курс називається «Пізнавальні психічні процеси, діагностика, розвиток, корекції». На даному курсі слухачі мають змогу вивчати відчуття, сприймання, увагу, пам'ять і мислення. Психолог нашого терцентру проводить з ними заняття. Вони відбуваються і в такій практичні заняття – бувають і тестування, і також вони навчаються новим навичкам. Знаю, з психологом займаються в парку Відродження, так? В співочому цьому полі. Там якісь, взагалі, то не психологія, а танці. То поясніть, так, що це відбувається. Так, це один із таких напрямків психології, танцювально-рухова терапія, де за допомогою танцю людина може себе якось по-іншому відчути. А загалом навчання, як от воно відбувається? Це лекції такі традиційні, так, начитка лекції, потім якісь семінари, чи як це? Кожен курс... Ми чули, що є домашнє завдання. Так, звісно, кожен курс, він по-іншому йде навчання. От, власне, можу розказати за свій курс, це польська мова. Я їм даю матеріал, ми проговорюємо, кожен старається вимовити якесь слово, і, звісно, вони мають домашнє завдання, щоб на наступне заняття вони вже прийшли підготовленими і знали те, що ми вивчали попередньо. Щоденники, якісь оцінювання взагалі є? Чи це не головна? Напевно, це не головна. У нас стратегія, щоб оцінити, ми прагнемо тільки надати знання, але так як наші студенти є дуже старанними, вони всі вивчають і стараються відповідати на заняттях, бути активними. Який курс от за 3 роки був найпопулярнішим? Ну, ви знаєте, в нас всі курси практично, вони є дуже популярними, тому що на кожен з напрямків нашого навчання є достатня кількість слухачів. Напевно, не можна виділити такого, на який безпосередньо саме більше. Вони всі є такі, користуються популярністю, тому що перед тим ми проговорюємо, спілкуємося з нашими відвідувачами, і відповідно до того вже формуємо курси і групи. Скільки загалом от пенсіонерів відвідують? Так, це денне перебування? Відділення денного перебування.
Так, в нас на обслуговуванні стоїть 1400 осіб, але таких... Всі 1400 от на гуртки ходять? Ні, більш активних у нас таких, які стараються так якби урізноманітнити своє дозвілля, десь близько 500. Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо маєте питання до нашого гостя, можете телефонувати за номером, що вказаний на ваших екранах, і його, власне, ставити. Про групи на оці факультети, так, на заняття, вони вже повністю сформовані, чи ще можна якось записатися? Групи, звісно, вже сформовані. Навчання в нас вже почалося з 1 червня, але якщо хтось виявить бажання приймати участь в нашому навчанні, будемо раді бачити. А там от група скільки учасників взагалі? Ми старалися такі групи зробити, щоб не було скупчення людей. І щоб, зв'язку з карантином. Зв'язку з карантином, так. І щоб, звісно, щоб кожен викладач міг з кожним поспілкуватися протягом заняття, то групи в нас так близько 6-8 чоловік. Я так от запитаюся не про ваш курс, але просто дуже цікаво, гаджетологія. Взагалі назва така цікава. Я просто нещодавно вчив бабцю користуватися смартфоном, так з'явився на неї такий телефон. Але там було дуже банально, як зателефонувати, як, можливо, відправити смс-ку, можливо, навіть щось загуглити. До речі, кумедне слово для бабці виявилося. Що ви вчите взагалі от людей? Який мінімальний набір навичок от користуватися телефоном, комп'ютером? Так, в нас зараз за сприяння міської ради ми отримали планшети, де ми маємо змогу саме цей курс гаджетології проводити. Ми вчимо користуватися такими саме популярними, вони дуже люблять соціальні мережі. Це є Фейсбук-сторінки, це є Інстаграм, вони дуже цікавляться цими сторінками. Також вони вивчають Вайбер, навчаються також передавати свої показники в комунальні служби і створювати якісь облікові записи свої, а також користуватися електронною поштою, ну і багато інших їхніх побажань. Я знаю таких старших людей, які... мають навіть крутіший телефон, як в мене, так і більше про це знають. А є люди, які взагалі не користуються телефоном. Це складно навчити чи ні? Ну, вони, студенти, старанні, звісно, людей в такому віці, вони не розуміють цього, як перейти з такого звичайного простого телефона на сенсорний, але вони стараються, вони навчаються, приносять свої гаджети, щоб ними навчитися користуватися вже безпосередньо тут, оскільки їхні там діти, внуки не мають, як зазвичай, на це часу. Головне, що є інтерес, так, мотивація. Так, так. Про інші заходи терцентру, денного відділення, хотів запитати, нещодавно відкрився новий такий захід чи ініціатива, чи Іван? Поза часом. Розкажіть трішечки про це детальніше. Що це, для чого, яка мета? Мета цього заходу ми запрошуємо для такої бесіди відомих наших тернопільських людей. Це і політики, і спортсмени, і діячі культури та інші цікаві особистості Тернополя, де наші відвідувачі за такою приємною атмосферою, за чашечкою чаю можуть з ними поспілкуватися на такі теми, там, наприклад, уподобання їхні, кар'єра, робота, сім'я і такі і інші теми. Це такий формат інтерв'ю, так? Так. Десь в якомусь місті чи в терцентрі? Воно і в терцентрі буде на майбутнє відбуватися, і шукаємо, просимо спонсорів на якісь такі затишні місця в нашому Тернополі, щоб така була домашня атмосфера для спілкування. Пані Світлано, от є такий стереотип, взагалі поганий стереотип, що люди старшого віку, вони якісь такі, знаєте, завжди злі, так? Хочеться от запитати вас, насправді, який настрій панує в терцентрі, так? І з якими думками приходять до вас пенсіонери? Ну, знаєте, напевно, це я вас трішки стереотипи поправлю, тому що, ну, звісно, вони приходять такі більш засмучені, все, життя, напевно, закінчилося, ми вийшли на пенсію. Коли потрапляють безпосередньо в наш терцентр, їхнє життя зовсім змінюється, воно наповнюється якимись яскравішими фарбами, тому що ми їх запрошуємо на різноманітні заходи, що кому подобається їхні уподобання, вони відкриваються зовсім з іншої сторони, життя їхнє стає цікавіше, вони стають щасливішими, і такі ініціативні, самі пропонують побажання свої, які їх цікавлять, і, напевно, зовсім вони не стають такі скутими, відкриваються, я ж кажу, зовсім по-новому. Нема такого, що, не знаю, там, ну, бо розмова про якісь там погані речі, отак, виліти одне одному душу, це теж добре, на що взагалі скаржиться, які мають проблеми? Ну, звісно, в теперішній час одне з таких самих більших їхніх, це матеріальне становище на пенсії, бо ж знаємо всі, що вони, ну, недобре забезпечуються, але все ж таки більшу перевагу вони віддають такому духовному, піднесеному, десь відходять на другий план їхні проблеми, і вони зовсім стають іншими, цікавішими, веселішими. Ви казали, пані Світлано, що 1400 так пенсіонерів так, відвідують. Так, так. Денний
соціальне відділення. Так. А взагалі терцентр ще більше опіковується більшою кількістю людей. Мені цікаво, який найпопулярніший взагалі метод чи шлях потрапляння людини в терцентр? Як от вони дізнаються про вас і як приходять? Звісно, дивіться, напевно, приходять до нас якась певна кількість людей, дізнаються щось нове, щось цікаве, десь передають своїм сусідам, сусіди в свою чергу іншим людям, і так воно передається з уст в уста, і, звісно ж, інформація по телебаченню про нас багато звучить, дехто приходить і каже, ми вперше про вас чули, так що щиро запрошуємо, хто нас чує, хто бачить, приходити в наш терцентр, з нами весело, цікаво. Зараз ще, до речі, зацікавити, можливо, творчих пенсіонерів, бо знаю, що у вас є багато таких творчих об'єднань, зокрема «Золоті журавки». Це пісенний ансамбль, так? Так, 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 звісно. Чим, ну, взагалі, я знаю, що вони по Україні виступають, так? Доволі так, успішно. Так, вони створилися на базі нашого територіального центру, це є всі відвідувачі нашого центру, і тепер вони вже своїми репертуарами, своїми концертами відвідують і сусідні міста, області. І також виступають на наших всіх заходах. Ще знаю, що є така доволі відома артистка Ярослава Декалюк, тернопільська артистка. Вона теж має свій гурток у вас, так? Так, так, вона теж Ярослава Декалюк. Вона в нас очолює театр пісні «Оберіг». Вони також є нашими відвідувачами нашого терцентру, де вони проводять різні заходи, свята. Виступають, так? Так, звісно. Мають, отримують цю увагу, яку часом пенсіонерам і не вистачає. Для тих, хто десь не любить або не вміє співати, куди свою творчість подіти у вас? Куди нашу творчість? У нас ще, крім того, що співають, існує факультатив танці, де зараз в літній період, щочетверга, збираємося на літній естраді тут в парку Шевченка з танцями. Вони називаються наші факультатив 18+. І танцюють, розважаються і весело проводять своє дозвілля. Пані Світлано, для глядачів, можливо, для пенсіонерів, які от нас зараз дивляться і потім хотіли би до вас потрапити, можливо, адресу нам скажете або от номер телефону, як до вас можна прийти? Наша адреса Лисенка, 8, і контактні наші телефони 2202-52, 2202-62, а також мобільний 067-530-59-40. Щиро вам раді будемо бачити всіх. Дуже дякую вам за розмову. Світлана Чайківська, завідувачка відділення денного перебування Тернопільського територіального центру соціального обслуговування, була в нас в гостях.